Костенко Ксюша. Ура! Аплодуємо. Так. І зустрічається вона в нашому баті Варлам Арсеній. Дітки, вони знають, включається музика, починає Ксюша, і потім переходимо на Арсенія. People, look at yourself, your color doesn't matter. Be proud of yourself, no one's better. Don't let violence, poverty destroy your ability. Це брейкданс, нам кіп-хоп потрібен. Так, зараз кіп-хоп у нас буде. I gotta do is put my mind to this shit. To this shit, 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 Всі почули мене? Так! Да! Підходить, ми ж танцюємо, змагаємося, показуємо, що ми кращі, що ми тут самі главні. І ми круче танцюємо. Все зрозуміло, точно? Так! Да! Хорошо, умнішки. Йдемо далі. Качан, Каміла. Є така? Качан. Каміла є? Так само, як на тренування. Каміла, все те саме. Каміла, все так само, як на тренування. Хорошо, ми трошки заспокоїться, в нас Каміла, вона трошки переживає. Нічого страшного, значить Шеремет Віка виходить. Шеремет Віка є? Є Віка, аплодуємо Віки. Так. І Артем Рахменський. Рахменський є такий? О, є. Two hours have passed, the child has returned. Good heavens, look at this mess. K-A. K-A. Oh, there he is. I'll tell her a story.
рухів знають. Дорогі батьки, якщо вам холодно, ви замерзли, вставайте і танцюйте, підтримуйте разом з нами наших дітей. Не соромтеся. І так, судді, рішення суддів. Один, два, три. Віка проходить далі. Артем, давай п'ятьорик. Красавчик, дуже круто. Так, і ми рухаємося далі. Так, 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 так. Ха-ха-ха. Камія. Камія, є така? Віталіна. Камія. Так, Віталіна. Є, хорошо. А подуєм Віталіні. І Віталіна змагається проти Ткаченка Назар. Назарчик є. Хорошо. Віка перша. K-A. Так, далі в нас синьогуб Віка.
Вика. А, готова? Хорошо, у нас Каміла готова. Итак, Качан Каміла, біжи. Все, настроили с новыми силами. Стоп. Так, и... Шевченко Тимур. Тимурчик, давай. Thank you.
бери диплом. Так, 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 так. Віка, Гаман. Гаман, Віка. Чи може я щось не так сідаю? Таня була. Коваль Юля. Оплески Юлі, оплески Юля. Давай бігом, бігом, бігом. Даниленко Поліна.